Внаслідок російського обстрілу в Зеленодольську Дніпропетровської області загинув 9-річний хлопчик. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. За його словами, територію обстріляли з градів. Також постраждали 10 людей. Внаслідок обстрілу понівечені 8 багатоповерхівок, магазини, дитячий садочок, ліцеї та ЦНАП. У Великій Костромці пошкоджені будинки. Травмувалися 5 дітей і 4 дорослих. У Чернігові пролунав вибух на виставці боєприпасів. Момент потрапив на відео журналістів Суспільного. Сама виставка проходила поруч із місцевим художнім музеєм. Ручний протитанковий гранатомет тримав і натискав на курок 10-річний хлопчик. Його оглушило. Нині він з мамою та 12-річним братом у травмпункті. Ще один 2-річний хлопчик перебуває в тяжкому стані. Як повідомила речниця поліції області Наталія Сабеняк, цей інцидент буде розслідувати ДБР. А у Чернігівській міськраді заявили, не давав дали дозволи на проведення виставки боєприпасів. Прокуратура розпочала провадження через порушення правил поводження зі зброєю. У тимчасово окупованому Херсоні знищено комплекс колаборанта «Сальдо» «Затеряний мір». Відео вибухів оприлюднили в соцмережі. За попередньою інформацією, там базувались росіяни. Двоє поранених внаслідок ранкових вибухів у Миколаєві. В одному з районів міста палає гараж. З вогнем боряться рятувальники. Ударною хвилею винесло вікна і двері у приватному житловому будинку. За даними голови облради Ганни Замазієвої, росіяни атакували також населені пункти Первомайської, Широкінської та Березнегуватської громад. Загинула 8-річна дитина. Ще 4 людей отримали травми. Окупанти обстрілювали область з артилерії та бомбардували літаками. Пошкоджені житлові будинки та господарські будівлі. Внаслідок обстрілів виникли пожежі. У Бучі на Київщині поховали 13 загиблих під час окупації, тіла яких ніхто не забрав. За словами заступниці міського голови Михайлини Скорик-Шкарівської, деякі тіла вдалося ідентифікувати, але родичі не звернулися їх і не забрали. Серед них були обгорілі й ті, хто отримав вогнепальні наскрізні кульові поранення тулуба. Загалом у Бучанському районі через дії загарбників загинули близько 1100 людей, з них 419 з громади міста. Цифри є неточними, адже тіла досі ексгумують. Білорусь нарощує військову активність на кордоні з Україною. За останні кілька днів вороги стягнули туди ЗРК С-300, більш ніж 17 одиниць РСЗВ «Град» та мінімум 6 танків Т-72, повідомляє білоруський «Гаюн». Аналітики припускають, мілітаризація у Брестській області пов'язана з проведенням запланованих навчань, які пролонгували до 11 вересня. А кількість військ та техніки нібито недостатня для агресії проти України. Раніше у Генштабі ЗСУ не виключили, що білоруська та російська армії відпрацьовуватимуть захоплення української території. Крім того, РФ почала проводити розвідку з повітря у прикордонних із Білорусі областях. Українські захисники максимально зміцнюють всі ділянки кордону з Білорусю. Сили оборони збільшують обороноздатність підрозділів та постійно спостерігають за підступами до рубежів, повідомляє Держприкордонслужба. Там додають, в межах Чорнобильської зони знищили під'їздні шляхи, облаштували необхідні оборонні елементи та інженерні загородження. Працювали на окупантів. Силовики викрили 2 ботоферми на майже 7 тисяч фейкових фейсбук-аккаунтів. Шахраї дискредитували українські сили оборони та керівництво держави, виправдовували збройну агресію РФ та розхитували суспільну політичну ситуацію в країні, повідомляє СБУ. Одну з ботоферм створив житель Запоріжжя, іншу – одесит. Задля конспірації вони реєстрували фейкові аккаунти через російські електронні адреси та віртуальні номери російських і білоруських мобільних операторів. Готових ботів зловмисники здавали в оренду або продавали зацікавленим особам. Їхніми клієнтами були представники піар-підрозділів політичних партій і громадяни Росії, які просувають в українському інформпросторі деструктивні та провокаційні матеріали. Російські представники не впливали на діяльність місії МАГАТЕ на Запорізькій атомній електростанції. Про це заявив генеральний директор Міжнародного агентства з атомної енергії Рафаель Гросі. Мовляв, показували місії нібито лише те, що вона хотіла. Я бачив у деяких коментарях і реакціях, нібито МАГАТЕ чогось не показали, що нам влаштували парад. Ми побачили те, що я просив показати, сказав Гросі. Відповідаючи на питання, чому МАГАТЕ не підтримує заклики України до демілітаризації Запорізької АЕС, гендиректор агентства сказав: "Організація не буде піддаватися шуму і маніпуляціям. Експерти, каже Гросі, знають, що робити".
Консервативна партія Великої Британії завершила голосування за нового лідера. Він очолить уряд та стане наступником Бориса Джонсона. Результати оголосять 5 вересня. За посаду змагались два претенденти. Це колишній міністр фінансів Ріші Сунок і чинна міністерка закордонних справ Ліз Трас. У голосуванні брали участь близько 200 тисяч членів консервативної партії. З 1 серпня вони отримували бланки для голосування, які могли направити традиційно поштою або онлайн. Борис Джонсон офіційно продовжуватиме виконувати обов'язки глави уряду до 6 вересня. Саме тоді, під час зустрічі з королевою Єлизаветою II, він подасть у відставку. Президент Туреччини Реджеп Ердоган поговорив по телефону із Володимиром Путіним. Пропагандистські ЗМІ пишуть, що темою розмови здебільшого була Україна. Зокрема, лідери двох держав обговорили приїзд місії МАГАТЕ на Запорізьку АЕС. Йшлося і про реалізацію укладеної в Стамбулі зернової угоди та розширення економічних зв'язків. А ще Ердоган заявив, що Анкара могла би взяти на себе посередницьку роль у ситуації з окупованою Запорізькою АЕС. Про це йдеться у комюніке турецької сторони. Адміністрація Байдена погодила продаж озброєння Тайваню. Остаточне рішення за Конгресом. Китайське посольство в Вашингтоні у відповідь на це пригрозило контрзаходами в разі відмови скасувати угоду, пише BBC. Відомо, що до пакету зброї входять, зокрема, радіолокаційні системи для відслідковування ударів, а також протикорабельні і зенітні ракети. Речник американського держдепу заявив, що угода є важливою для безпеки Тайваню та закликав Пекін покласти край військовому, дипломатичному та економічному тиску. І додав, що необхідно почати змістовний діалог. Зі свого боку у китайському посольстві наголошують, підтримка острова з боку Вашингтона серйозно загрожує відносинам між КНР і США. Відправляють на фронт із бракованою зброєю. 40% техніки росіян, якою оснащуються нові підрозділи, не боєздатна. Її потрібно ремонтувати та приводити до ладу, повідомляє головне управління розвідки. Крім того, проблеми виникли з 3-м армійським корпусом РФ, який нещодавно кинули на фронт. Російські окупанти зіштовхнулися з недоукомплектуванням спеціалістами, адже для підготовки фахового бійця необхідно щонайменше 3-4 місяці. За оцінками військових експертів, ворожий 3-й армійський корпус мав налічувати понад 15 тисяч солдатів. Однак зібрати вдалося лише близько 11. Дії українських військових на Херсонщині стали несподіванкою для росіян. Тож командуванню РФ доведеться робити вибір, куди кинути доступні їм резерви. Про це повідомляють у британській розвідці. Там припускають, що наші воїни, схоже, скористались недоліками логістики, управління і командування у російській армії. Разом із тим, наші сили фокусуються одразу на 3 напрямках на широкому фронті. Байден просить Конгрес виділити понад 11 мільярдів доларів для України. Ці кошти можуть піти на військову та фінансову підтримку. Зокрема, 2 мільярди для усунення впливу війни Росії в Україні на постачання енергоресурсів до США, пише Reuters. Запит від американського лідера надійшов напередодні завершення 2022 фінансового року. Конгрес ще не ухвалив держбюджет штатів на 2023. Крім цього, президент пропонує витратити майже 4 мільярди на фінансування боротьби зі спалахом вірусу мав п'ячої віспи та 6,5 мільярдів на допомогу після стихійних лих. Перетворили на брухт 8 танків Т-72, САО «Акація» за 1,5 мільйона, БМП та гаубиці. Пара українських «Байрактарів» за 3 доби знищила російську техніку на 26,5 мільйонів доларів. Такі цифри озвучив головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Він додав, що один із безпілотників – допомога від дружньої Литви. Протягом минулої доби Збройні сили України ліквідували ще 350 окупантів. Кількість втрат РФ у повномасштабній війні перевалила за цифру 49 тисяч осіб. Найбільша ракета на місяць. Сьогодні о 21:17 за київським часом НАСА планують запустити Space Launch System. Вона вирушить до небесного світила в рамках проекту Артеміс. Це вже 3-я спроба. 2 попередні не відбулися через технічні проблеми. Людей на борту не буде, тільки манекени, напхані датчиками. Якщо все мене в штатному режимі, другий старт планується пілотованим з виведенням корабля на місячну орбіту. Одне із завдань проекту – зрозуміти, як поводитиметься організм людини в такому польоті.